Ну, а в Іспанії вже у п'яте відбулися так звані вітряні ігри. Спортсмени мали продемонструвати своє вміння триматися в аеротрубі. Там штучно підтримують умови, як під час вільного падіння. Цього разу у 8 різних категоріях змагалися зо 200 скайдайверів з усього світу. Організатори кажуть, хочуть зробити вітряний вид спорту олімпійським уже до ігор 2020 у Парижі. Це були важкі змагання. Сюди з'їхалися найкращі атлети з усього світу. Все залежало від частки секунди. Я не сподівався, що стану першим. Не знаю, чи то завдяки тренуванням, чи просто пощастило. Хай там як, а я супер щасливий. І наступного разу хочу знову спробувати свої сили.